виїхав. Юрій Григорюк – житель Гуляйполя, що в 7 кілометрах від лінії фронту. Каже, останнім часом обстріли міста почастішали, тож коли чує вибухи, ховається у льосі. Чоловік мешкає один. Коли наступає затища, йде до пункту незламності, аби подивитися новини. Сусіди ваші виїхали? Ну, от на ваші... виїхали. А на вашій вулиці нікого немає? Практично немає нікого. Буквально рядом, там метр з моєї території падало. А біля будинка так не падало. Ну, а так рядом маса прийде. Я ставлю мобілку на 12 часов, щоб бути на чеку. Тільки почую зразу. Да? Постоянно на ушах слухаю, що не прийде. В Гуляйполі з березня минулого року немає електропостачання, води та газу. Воду привозять рятувальники, а їжу доставляли волонтери. Втім, нині їх не пускають до міста, каже місцевий житель пан Сергій. Тож годує город. Ну, вона ж каже, що городом, каже, займатися. Ти ще щось-небудь. Картошку я сам садив. Батьки ж в Ніколаївці живуть. Вона ж каже, садить сам, каже. Мені батьки, каже, виїхали, теж бояться. А це місцева лікарня. Єдине місце, де з початку повномасштабної війни цивільні отримували медичну допомогу, розповідає її лікар Олександр Рябко. 9 червня окупанти завдали удару по медзакладу з авіації, унаслідок чого двоє людей загинули. Попри вибиті вікна та частину зруйнованої будівлі, намагаються і надалі допомогти містянам, каже Олександр. От Одеське відділення діти лічили, от столове було, все розбило. Приходять в основному за лікарствами, які видають, і приїжджають три лікарі з Запоріжжя, і я тут, і двоє ще тут. Приходять, ну, коли 10-12, коли там, ну, в такому плані, коли більше, менше в такому плані. І їм надають консультативну допомогу, описують лікарства, і те саме, і лікарства безкоштовно дають на приймальне відділення. Всього в Гуляйполі залишається близько 1800 жителів, розповів Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Сергій Єрмак. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.